2 листопада Закарпатська область поповнилася ще одною довгожителькою. Ганні Миколаївні Ватралі із Водиці виповнилося 100 років. Життєвий шлях жінки не був легким. Вона овдовіла у 43, пережила війну і виховувала 7 дітей. Стригали, ну, все устало. Дитина все устала маленька, 9 місяців, моя молодша донька. Я стоянка. А де де, я яка файна. Туєнка. У нас встала вдову у 43 роки. Дитина маленька 9 місяців. На важка, яка от складне було життя, бо зазнала і війну, і голод, і холод. Проживає пані Ганна з молодшим сином і невісткою. Зараз у бабусі і справді велика родина. Дітей 7, мала 8 було та вмерло, померло. А онуки є 22, правнук 32. І 6 пращат. Проживає з сином, з Юрієм, зі мною невістку 39 років. 80-го року мене чоловік сюди до мами його привів. Я так з нею живу і ухажую. 2 роки як приболіла, що вже не ходить. І це як я вже маю опікунство за нею. І доглядаю її, щоб було тепло в неї, чисто. Цікавим є те, що Ганна Миколаївна не єдина довгожителька в своєму роді. Її батько прожив 97 років, а дядько – 103. Ви мені казали, що 97. Коли? Ну, коли вмер. А ви 100 маєте, видите? Ви маєте багато, як ваш батько прожили, але вам подарив Бог такого віка. Рідні вважають, що Бог подарував жінці такого віку за її доброту та щиросердність. Який Бог подарив вік. Вона не була така, би ся вадила з сусідами, би комусь лихо жадала. Вона дуже так була. Діти прийдуть, воюють, вона нігде їх ні не била, ні не вадила, ні ніч. Гай тут дітей було, бо хлопці були, та ним приходили, та так. Вона така була скромна. Дуже спокійна, вона не нервна, вона дуже спокійна. Така. Вона се не нервувала. Вона дуже така жінка хороша. Десь було, що десь поділи, діти щось це були, могли щось посуперечити, але вона мала казати, що то не файно. Маєте бути файно, розумно і дружно жити. З нагоди такої визначної дати бабусю вітала вся її родина. Також до привітань долучився народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені Михайло Штивко вручив довгожительці цінні подарунки. Шановна Ганна Миколаївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру, добра у вашій домівці і всього-всього найкращого. В свою чергу ювілярка подякувала усім за вітання та сердечно побажала щастя, здоров'я, добробуту та благополуччя. Хай буде здорові та щасливі на много літ. На щасливих та файних та довгих віку.